Кожного ранку Роман Дубовський поспішає на роботу. Заходить до приміщення, вітається з колегами та відразу дає настанови на день. Чоловік працює в центрі допомоги переселенцям. Як це, коли війна позбавляє тебе домівки, Нещуток знає сам. 2 роки тому приїхав сюди з Луганська. Я жив в центрі міста, там, де відбувалися основні захвати облдержадміністрації, обласного управління УВД. Тому в июле 2014 года я вывез свою семью. Тепер чоловік працює в Запоріжжі лікарем-психотерапевтом, а ще займається адаптацією переселенців. Цю важливу справу робить разом зі своїм товаришем Максимом Білоусенко. Вони знайомі багато років, хоча раніше жили в різних містах. Максим з Донецька. Через бойові дії йому також довелось покинути домівку. Тепер у Запоріжжі разом з другом допомагають тим, хто опинився в такій же ситуації. Наша задача з Романом Ілічом – через тренинги, через индивидуальную работу, да, психотерапевтическую, через консультирование, через встречи с психологами, социальными работниками, да, дать навыки того, как справляться с такими тяжелыми стрессовыми ситуациями. За останні 2 роки Роман Дубовський з колегами допоміг десяткам людей. Чоловік каже, підтримка один одного дуже важлива у важкі часи. У нас просто це органічне бажання, таке біологічне бажання допомагати другим, тому що іначе ми повинні бути всім світом. Ми тільки всім світом зможемо справитися з цією ситуацією. У Романа великі плани на майбутнє. Хоче відкрити такі центри в інших містах – в Оріхові, Вільнянську, Михайлівці. А ще чоловік зізнається, всім серцем бажає робити усе, аби кожен переселенець зміг віднайти себе та свій новий дім. Катерина Лук'янець, Сергій Регада, телеканал Z.